Сьогодні ми з вами починаємо розглядати розділ, який буде пов'язаний з презентацією вашої діяльності як фахівця, ну, в тій чи іншій сфері. В нашому вигляді ми з вами фахівці з промислового дизайну, з матеріалознавства, і у нас є декілька курсів, які ми паралельно вивчаємо, і ми будемо використовувати матеріал з цих курсів для того, щоб розробляти приклади наших цифрових портфоліо. У світі 3D та дизайну створення портфоліо робот спеціалістів має важливе значення, щоб продемонструвати свої навички та досвід потенційним клієнтам і роботодавцям. Хоча, хоч традиційні портфоліо були у формі фізичних книг або онлайн-галереї, розвиток хмарних сервісів створив нові можливості для створення цифрових портфоліо. І ми сьогодні починаємо розгляд одного з таких сервісів для зберігання тривимірних об'єктів. Це сервіс, який має назву SketchFab. Сьогодні ми будемо працювати з цим сервісом. Взагалі, навіщо потрібно цифрове портфоліо для фахівця з 3D, з інженерії, з дизайну? Для того, щоб ваші майбутні замовники мали змогу оцінити якість ваших робот, щоб побачити відгуки, побачити взагалі напрям та досвід. Якщо у вас цифрове портфоліо містить багаторічний досвід виконання проєктів та відгуки або коментарі до цих проєктів, то і до вас ставлення буде трохи інакшим. Та і кількість ваших замовників теж буде потихеньку збільшувати, якщо ви будете демонструвати зрост у певному виді вашої діяльності. А отже, що стосується самого сервісу SketchFab? Ми можемо використовувати його для створення портфоліо 3D-художника, дизайнера, наприклад, архітектора. Ця платформа дозволяє з легкістю завантажувати, зберігати та ділитися тривимірними моделями, що робить цю платформу чудовим інструментом для створення повного цифрового портфоліо ваших робіт. SketchFab надає простий використання інтерфейс для завантаження і керування 3D-моделями. Ми можемо додавати описи, теги та навіть вставляти посилання та відео у свої проєкти, щоб надати більш контексту та інформації про свою роботу. Ви також можете створити профілі, які відображають ваше ім'я, біографію, контактну інформацію, що буде полегшувати потенційним клієнтам і роботодавцям зв'язок з вами. Цей сервіс є доступний, ми можемо з любого цифрового пристрою, підключеного до інтернету, сюди потрапити та подивитись на наші роботи. Одною з переваг є соціальний аспект платформи. Ви можете спілкуватися з іншими дизайнерами, художниками та архітекторами, черпати натхнення в їхній роботі. Також можете стежити за іншими користувачами, ставити лайки, коментарі та навіть ділитися їх моделями в соціальних мережах. Це можна налагодити стосунки. Ви можете підібрати до своїх проєктів анімація, освітлення та інші ефекти, щоб зробити їх більш привабливими та захоплюючими. Ви також можете створювати досвід віртуальної реальності, що дозволяє потенційним клієнтам і роботодавцям відчувати вашу роботу більш реалістично та захоплююче. SketchFab працює в браузері та підтримується багатьма програмами для моделювання 3D-графіками, такими як Blender, Maya, 3D Max та іншими. Крім того, він надає API, яке дозволяє розробникам інтегрувати сервіс, свої додатки та інструменти. Сервіс також пропонує функцію електронної комерції, яка дозволяє користувачам продавати свої 3D-моделі безпосередньо на цій платформі.
Ну, це корисна функція для 3D-художників, дизайнерів, творців, які хочуть монетизувати свою працю. Сервіс має безкоштовну та платну підписку. Безкоштовна версія дозволяє завантажувати та ділитися 3D-моделями обмеженої кількості, тоді як платна версія надає додаткові функції, такі як більш висока якість зображень, можливість налаштування панелі інструментів, аналітики та інших варіантів. Для початку роботи з сервісом нам необхідно виконати наступні дії. Створити обліковий запис. Ми можемо зробити це, зайшовши на сайт sketchfab.com і натиснувши кнопку «Приєднатися». Дотримуючись вказівок, щоб створити, ви можете використовувати соціальні мережі або емейл-адреса. Далі, нам потрібно для створення цифрових портфоліо наших тривимірних робот, тривимірні роботи. Отже, ми з вами на нашому предметі з проєктування взаємодії створювали приклади. У нас на YouTube-каналі існує приклад відтворення та додавання невеличких механічних об'єктів до цього сервісу. Сьогодні, якщо нам ніхто не буде заважати, ми з вами подивимось приклад додавання невеличкої локації. З цією локацією ми з вами обізнані. У нас є навчальне відео, яке демонструє, як ми її створювали, цей блок в стилі кіберпанк. Отже, що нам потрібно зробити для того, щоб підготувати наші об'єкти до втілення? Ну, по-перше, ми обираємо всі об'єкти. Якщо це стосується 3D Max, ми їх перетворюємо до Editable Poly. А також ви можете надати розгорстку текстурну, якщо ви цього не робили заздалегідь. Сама проста розгортка в формі боксу. Це теж було зроблено. Далі ми з вами працюємо з матеріалами. Матеріали ми можемо налаштувати в програмному середовищі моделювання, або потім налаштувати ці матеріали в самому SketchFab. Але для того, щоб працювати було швидше та зручніше, ми скористаємось у програмному середовищі. Відкриємо редактор матеріалів і будемо створювати нові матеріали ось таким чином. Ну, цим ви теж знакомі. Будемо дублювати один і той ж, ну, наприклад, фізичний матеріал, обирати деякі поверхні та перефарбовувати в ті кольори, котрі нам потрібні. Ну, наприклад, у нас ось тут існує панель, яка повинна бути джерелом освітлення, тобто це екран. Ми зробимо назву для цього екрана screen і позначимо колір, яким він повинен бути. І застосуємо. Ну, можливо, цей колір дійсно зробити зеленим для того, щоб це відображалось. І це у нас буде освітлення light. Ну, екран монітора повинен у нас з вами якось так поводитися. Якщо у нас були інші матеріали, ну, я їх так само і створював. Ну, наприклад, у нас є матеріал металевий, я його теж так само додавав та відтворював якусь металеву структуру. Тобто до всіх об'єктів, які ми плануємо якось розфарбувати, ми будемо додавати, ну, звичайні матеріали та називати їх відповідним чином. Для того, щоб не марнувати наш з вами час, я відкрию документ, в якому я вже розфарбував, ну, більшість критичних елементів для того, щоб якось це виглядало. Ми просто передивимось, що ось металеві поверхні,
пластикові поверхні, поверхні, які є джерелами освітлення у нас з вами. Це екрани моніторів та різноманітних панелей та елементів підсвітлення. Ну, ось невеличка кількість елементів, які ми з вами можемо використовувати. І семантично ми назви їм дали для того, щоб не загубитись, не розгубитись під час налаштувань у хмарному сервісі. А отже, рухаємось до хмарного сервісу після того, як ми з вами створили наш аккаунт. Нам потрібно наповнювати наше портфоліо цифрових наших праць. Натискаємо кнопку Upload завантаження. І ви бачите, які типи документів підтримуються цим середовищем. Ну, ми вже знайомі з 3D-графікою, це універсальні стандарти зберігання тривимірної графіки, тобто нам потрібно зайти до 3D Max або іншого програмного середовища, налаштувати експорт у форматі FBX. Ну, тут за умовченням взагалі це було таким чином отримано. Ну, тобто у нас кімната нехай має назву Room Colors. І ми зберігаємо це на робочий стіл або на інший якийсь диск. Обираємо цей документ. Так, чомусь у мене... Ага. Я LBX повинен був перетягти. Ось. Room Colors переплутав. Ми його сюди драг-н-дропом перенесли. Натискаємо кнопку завантаження. І далі нам потрібно буде надати назву. Надати назву. Так, я... Бачу, що в мене виникла помилка під час завантаження Processing Filing. Щось з матеріалами. Давайте передивимось, натискаючи на редагування налаштувань моделі. Так, щось пішло не дуже так, як потрібно. Так, передивимось. Спробуємо ще разок. Якщо не спрацює зараз, спробуємо замість FBX використовувати інший тип. Давайте спробуємо OBJ зробити. Може щось зміниться. Так, у нас є стандартний тип. Так, де він? Нібито все гаразд. Спробуємо. В форматі OBJ завантажити. Статус драфт і... Ага, ось вони. Це у нас 3D-налаштування. Спробуємо подивитись, що не гаразд у самої моделі. Ну, як ви бачите,
цей сервіс, якщо йому не подобаються матеріали, чогось дуже дивно поводиться і викидає нас. І створює ось такі чернетки. Ладно, спробуємо ці матеріали розтягти якось у самому сервісі. Отже, ми бачимо імпортовану геометрію. Сам сервіс складається з того, що в нього є вкладинка, яка містить ось тут декілька розділів. Загальне налаштування. У загальних налаштуваннях ви маєте змогу обирати стартову позицію. Ну, тобто, якщо ми весь Z некоректно якось там налаштували, ми можемо наш об'єкт тут прогорнути та встановити в якості точки начальної. Для того, щоб закріпити начальну точку, тобто позицію, яка буде завантажувати, ви можете обрати, приблизити чи наблизити ваш об'єкт і натиснути на кнопочку Save View. Ви бачите, що буде створена невеличка прев'юшка, ось така. І саме в такому вигляді вашому цифровому портфоліо буде надаватись ваше зображення. Навіть якщо ви зараз зміните матеріали, налаштуєте як потрібно, якщо ви не перезбережете ось цей початковий вигляд, у вас в переліку ваших цифрових праць цей елемент буде відображатися ось у такому білому варіанті. Що у нас тут існує? Можливість, ось у нас керуючий елемент, за нього можливо буде братись та тягати там кудись щось за потреб. Рухаючись далі, ми з вами бачимо, що у нас є два варіанти середовища візуалізації: фізичний Physical Based Rendering та MATCAP. В MATCAP моделі можливо взагалі не фарбувати, але вони дуже дивно виглядають. Ми будемо користуватись реалістичним зображенням, ну спробуємо його налаштувати спочатку. І для того, щоб налаштувати, ми з вами будемо робити наступне. А у нас два варіанти передачі елементів є, так званий lit та shading, shadeless. Цей перемикач дозволяє перемикатись між режимами наших зафарбувань на поверхні об'єктів. Далі, у нас є налаштування камери, можливо, додаткові сеттинги надавати, викривлення задавати. Ну, це стосується дійсно налаштувань самої камери. Ми їх особо рухати не будемо. Відображення каркасу на об'єкті. Інколи це потрібно. Ми не будемо це, мабуть, використовувати, ну або якщо будемо, то напівпрозорі для того, щоб просто подивитись, чи гарна геометрія у нас тут була прокреслена. Далі, у якості бекграунду ми можемо використовувати декілька варіантів. Ну, ви бачите, що задній план у формі кольора може бути у формі зображення або градієнту, які тут у нас існують. Ну, ви бачите, що на платні підписки можливо в якості фону використовувати власне зображення. І оточення. Краще за все ми будемо користуватись оточенням. А оточення дозволяє нам налаштувати HDRI-карту або мапу в якості середовища, яке буде дозволяти нам джерела освітлення з карти обирати. І ми можемо налаштовувати яскравість. Якщо State Ambient, ми з вами не будемо бачити цього оточення.
Якщо ми з вами приберемо ambient та в такому разі ми зможемо з вами бачити це оточення. Блюр, тобто розмиття. Якщо встановлена нульова зона, ви побачите, що ну, розмиття у нас мінімальне буде. Розмиття у нас мінімальне, і ви бачите зображення, яке використовується в якості карти оточення. А якщо надавати більшого розмиття, ми можемо це використовувати ну, в якості схематичного заднього плану. Ви можете надавати в платних підписках свої власні карти або завантажити карти з HD Raichavena. Ми з ним знайомилися у курсі проєктування взаємодії. Нотатки для розробників. Тут логи можуть бути відображені, які під час налаштувань тут існують. Ну, ми в такі дебрі залізати не будемо. Освітлення. Друга наша вкладка. Як би це дивно тут не було зроблено, річ у тому, що налаштування карти оточення у першої вкладки, незважаючи на те, що це налаштування загальної сцени, у нас відбуваються саме на вкладці джерела освітлення. На вкладці джерела освітлення ви можете обирати типи оточень. Ну, наприклад, ось ми змінили оточення на інший тип закладу. І тут ви коригуєте цим оточенням. Оточення, як ви бачите, впливає на те, як будуть відображатися тіні та таке інше. І ці додаткові налаштування стіні та всього іншого ми можемо тут обирати. Ну, тобто ось перелік безкоштовних варіантів оточень, які ви можете використовувати. Я беру ось таку, наприклад, пустельку, перемикнусь на згладження, приберу трошки яскравості. Та трошки ви можете відкоригувати те, як тіні у нас з вами будуть поводитися. Ось. Налаштували ці параметри. А у нас кімната нібито досить темна. Навіщо нам темна кімната? Для того, щоб ми змогли акцентувати уваги на наших екранах, якими буде заповнено цей простір. Вкладка Ground Shadows дозволяє, якщо ви її вімкнете, коригувати ось тінями на підлозі. Ну, підлога тут за межами нашої локації, тому я думаю, що розглядати це немає ніякого сенсу, але ви можете побачити, що тут дійсно є можливість інтенсивність, фейт, зникання. Ось тут є можливість віддалити підлогу від нашого об'єкта та налаштувати розміри осередків. Запічення. Оточення дозволяють пришвидшити процес, але його потрібно буде перераховувати кожен раз, коли ви будете додавати якісь матеріали, які будуть впливати на загальне освітлення. Ось. Ну, нібито це зробили. Ну, нам воно не потрібно, тому я це все вимикну. Налаштування пресетів. Якщо у нас будуть штучні джерела освітлення, ми можемо їх теж імпортувати сюди, розташовувати якимось чином.
ось тут є якесь загальне та таке інше. І ви можете їх вмикати та вимикати, щоб побачити, як вони будуть у нас працювати. Ну, оскільки нам це не потрібно, я це вимикаю. Ну, тобто тут є інструментарій, який дозволяє працювати як із загальним оточенням, так і власне со штучними джерелами освітлення, які ви в програмному середовищі моделювання відтворювали. Рухаємось далі. У нас третя вкладинка відповідає за матеріали. Ми можемо взагалі повинні бачити перелік з матеріалів, які ми підготовляли, але ми його чогось не бачимо. Взагалі. Це у нас дуже-дуже дивно. Є загальний матеріал. Так, я зберігу це налаштування. Річ у тому, що ми можемо, вийшовши до нашої чернетки, яку ми налаштовуємо, налаштування властивостей, ми можемо перезавантажити, спробувати ще раз. У нас чомусь матеріали взагалі не підвантажилися. Так, де в мене 3D Max? Тут у нас є матеріали. Ми ще раз спробуємо експортувати геометрію в FBX. Матеріали, вісь, все небито гаразд. І спробуємо зробити перезавантаження моделі. Матеріали не передалися. З матеріалами, з нормальними, було б простіше. У нас існує лише один матеріал. Це дуже незручно. Так, а подивимось. Подивимось на інший варіант. О. Ось, в іншому варіанті ми бачимо те, що потрібно. У нас ось тут додані були матеріали, які нам з вами і потрібні. Так, тільки ми повинні налаштувати з самого початку, що ми там налаштовували. Бекграунд, беремо оточення. Так, тут якесь ми обирали, що я не помиляюсь, ось таке оточення, і налаштовували джерела освітлення. Так, але у цій моделі
Розгортка дуже дивно виглядає. Так воно трохи краще виглядає. Нехай ми трошки тут налаштуємо. Дивно чому. Так, ну, повертаючись до матеріалів. Ну, наприклад, у нас існують екрани. Ось, коли ми обираємо матеріал, він підсвічується ось тут. Що це таке? Це повинно бути матеріал, який випромінює. Для того, щоб знайти випромінення, а це властивість має назву емісія. Ми її вмикаємо, обираємо колір для випромінення та інтенсивність того, як цей колір буде тут працювати. Так, нехай ця штука мала бути ось такого голубенького кольору. А тут тип матеріалу можливо обирати. Є два матеріали, металичний та віддзеркалений. І таким чином ми можемо налаштовувати безліч елементів, які будуть у нас випромінювати. Це теж якийсь синій колір повинен мати матеріал. Ось. І у нас є ще зелений колір. Стоп. Так, три екрани ми з вами засвітили. Для того, щоб подивитись, як вони будуть виглядати у темному приміщенні, чи дійсно вони у нас освітляться, ми можемо рухати наш brightness, яскравість, ну або інтенсивність обирати. І те і інше. Так, ну, лайти можливо вмикати, можливо вмикати. Так, це нам не потрібно. І далі ми з вами металичні поверхні обираємо. Базовий елемент повинен бути металичним, базовий колір у нас якийсь темненький, темний досить. А ступінь металічності, дзеркалення, це все можливо налаштовувати. У нас безліч налаштувань, які ви можете вмикати та вимикати, та налаштовувати для власних потреб. А завдяки цьому ви будете бачити структуру. А крім того, ви можете надавати текстури до об'єктів. Ну, ви бачите, що імпортувати текстури ми з вами можемо взагалі. У мене є окрема директорія, де я зберігаю якісь текстурки. І у нас є металеві поверхні різноманітні. Ну, нехай ось така буде поверхня цієї текстури, і її можливо буде надавати. Все на задньому плані бачите, як ця текстура може виглядати.
того, щоб коригувати текстурами, у нас є вкладка UV-трансформації, яка дозволяє нам змінювати масштаб. Ну, за потреби. Повторюваність текстури. Ось щось на кшталт ось такого, наприклад. Ми можемо це металічне обладнання ми обрали, а я бажав надати текстури для загальної кімнати. Нехай щось на кшталт ось такого буде. Як виглядатиме ця текстура, буде залежати від того, які тут ми будемо використовувати налаштування. Ну, щось на кшталт ось такого. Бачите, що ми можемо зрушувати навіть напрямок цієї текстури за допомогою оберту. Ну, я можу або горизонтально це налаштувати, або вертикально. Взагалі, як ви бачите, вже дві текстури я наклав на цей об'єкт, тому це може виглядати не дуже гарно, скажімо так. Базовий колір і віддзеркалення. Ось. Після того, як ви налаштуєте усі матеріали, тут ще один матеріал, який випромінює. Я про нього забув. Ось, що там було. Я забув, що у нас ще один матеріал випромінював на цих елементах. І виглядав він приблизно ось так. Я це збережу налаштування. Беру ось такий вигляд та його теж збережу. Тобто ось тут на чернетках у нас буде в залежності від того, на який момент, чи з матеріалами, чи без матеріалів у нас додавався елемент. Ну, бачите, що в мене є декілька варіантів зиметричних ось таких кімнат. Є різні вигляди налаштувань. Так, ну це ми з вами вже бачили. Рухаючись далі, у нас є, окрім налаштування окремих матеріалів, це все як в редакторі матеріалів 3D Max. Налаштування з матеріалами вам більш-менш відоме. Карти шорсткості, дисплейсмент, карти глянистості або рофнес шорхлості, карти нормалій, розброс, зовнішнє оточення та таке інше. Прозорість. Є можливість використовувати, як і в Unreal Engine, постобробку зображення. І тут є дуже цікаві варіанти цієї постобробки. Ну, вони дещо
Ну, тут у нас матеріалів взагалі немає. Давайте повернемось до варіанту, де все ж таки я якісь матеріали задав. А що дозволяє зробити постобробка? Постобробка дозволяє нам отримати наступне. Бачите? Зони відзеркалення. Додаткові зони. Так. Green. Depth of field. Бачите? Ефект motion blur навіть з'являється. Ну, я не дуже знаю, чи потрібно нам взагалі такий ефект чи ні. Різкість налаштувати, спробувати. Завдяки постобробки трохи надати хроматики. І таке інше. Ну, тобто ефекти, які ви зазвичай можете бачити в системах відеомонтажу, у нас з вами існують і тут. О, ефект блуму, мабуть, найкраще. Всього буде нам. Він дозволяє дійсно створити кімнату в стілі кіберпанк, яка буде нам випромінювати щось. Ну, я тут майже все повмикав, це нам не потрібно. А кольоровий баланс, ну, дозволяє на постобробці змінити кольори, якщо це потрібно. Ну, трошки прикрасити це. І ми ще раз збережемо SafeView, щоб отримати вже ось це зображення з налаштованими такими матеріалами в стилі кіберпанку. Ну, тут в мене освітлення в стилі кіберпанку, ніж матеріали. Ви бачили, що я дуже багато часу змарнував за того, що чомусь щось за останній рік змінилося. Потрібно, мабуть, передивитись мануали для того, щоб побачити, чого він не дозволяє використовувати матеріали стандартне нібито. Анотації, анімації можна теж створювати. Та інструментарій розробника штучної або віртуальної реальності, або доповненої реальності. Якщо у вас є відповідні пристрої, ви можете теж спробувати скористуватись цим інструментарієм, встановивши точку огляду там, де це потрібно, та подивитись, як це буде через шолом віртуальної реальності, або окуляри, або ще щось. Ну, тобто це ми з вами перелічили ось ці можливості, котрі ви тут побачите на вкладинках. Про що ми ще не розповіли? Ми не розповіли про те, що можливо додавати звукові ефекти до своєї 3D-моделі, щоб створити для глядачів більш захоплюючий досвід. Ви можете зробити свою модель загальнодоступною або обмежити її для певних користувачів чи груп. Загалом загальне налаштування завантажної моделі на SketchFab дозволяє робити більш привабливий і захоплюючий досвід для глядачів. Ну, тобто, якщо ми будемо витрачати багато часу на налаштування освітлень, положення камери та інших параметрів,
Ви дійсно зможете продемонструвати свою 3D-модель найкращим чином і зробити її більш привабливою для широкої аудиторії. Що нам потрібно доробити? Ну, я тут, як ви бачите, з матеріалами не дуже спрацювався. Але взагалі-то найбільш важливі елементи ми вже відтворили. Ми з вами зайдемо до режиму редагування, налаштування самого проєкту і будемо надавати. Що це? Якась кімната в стилі кіберпанк названа. Опис. Що у нас це таке було? Тобто у нас це наші освітні проєкти, які ми виконали під час навчання. Це наша лабораторна робота. Додамо опис, що це робота з 3D-моделювання, де є кімната, є персональна техніка. Категорія. Що це у нас таке? Ну, тут є перелік категорій, з котрих ми можемо обирати. Це у нас... Що ж обирати? Ну, нехай буде якась категорія архітектура. Що ми робили, в чому ми робили? Це 3D Max, теги, це у нас кімната. Ну, в принципі, низькополігональна. Про ще що ми можемо тут надати? Стиль. Ось, цього для нас вистачить. Заповнили базові елементи. Чим можливо цю модель буде завантажувати? Платно чи вільно, чи ще якось? Я для вільного завантаження її розробляю. Тобто ви можете її вільно завантажувати та користуватись так, як бажаєте за потрібне. Для усіх у відкритому доступі збережемо, ну нібито все. Натискаємо Publish і отримуємо ось таке посилання. Я вам його до чату додаю для того, щоб ви могли відкрити цю модель у собі в браузері. Ось, ви побачите, як вона зараз виглядає. Ну, якщо у вас є таке бажання, ви можете вільно завантажувати цю модельку та щось з нею там робити, її частиною свого власного проєкту. Ну, ще що ми можемо робити? Ми річ у тому, що можемо, якщо я не помиляюсь, отримувати з цієї модельки можливість її втілити до нашого проєкту. Якщо я не помиляюсь, така можливість була раніше. Я зараз не бачу, як ми можемо цю модель поширити. Так, статус опубліковано. Так. Допомога, налаштування, інспектор моделі. Як в VR ми можемо дивитися, якщо він у вас підключений до вашої техніки.
режим театру, щось на кшталт повноекранного режиму full screen. Це чого я не бачу. А, ось воно. Під моделлю є можливості завантажити та можливості її отримати HTML-код для того, щоб ми могли до інтернет-сторінки нашої її додати. Ну, де ви з цим стикатися можете, якщо у вас власний сайт, ви можете так робити. Наприклад, у нас існує 3D Arts, де є декілька моделей, які ми із SketchFab сюди завантажили. Та їх можливо на наших сайтах бачити. Отже, це база переваги. Ну, тут ви можете фіксовувати розміри цього блоку, який ви до сайту будете додавати, та таке інше. Деякі кольори. А навіщо нам потрібно це цифрове портфоліо, ми вже зрозуміли. А ось чомусь ця кімната тут всередині додалася. А приблизно так може виглядати профіль. А профіль ми повинні обов'язково заповнити. А яким чином? Ну, ім'я, яке буде входити до URL Universal Resource Locator, біографію вашу, ваше місто розташування, лінки до ваших персональних сайтів, якщо такі є, аккаунтів у Twitter, Instagram, Facebook і таке інше. Це потрібно для того, щоб замовники мали змогу пов'язуватись з вами. А навики, якими ви володієте, для того, щоб замовники розуміли, які типи праць ви взагалі можете виконувати, а які ні. Іноді на підставі ваших проєктів це може бути незрозуміло. Тому дуже добре, що тут існує можливість обрати ваші навики. Ну, тобто ми володіємо автокадом, 3D Max-ом, Photoshop-ом, Unreal-ом, тому що вивчаємо його. Системою візуалізації такої-то, системою моделювання такої-то і таке інше. Та може бути, окрім навиків користування програмними середовищами, тут ще подані навики методів. Наприклад, там фотограметрія або ще щось на кшталт такого. І після цього, коли ваш профіль будуть відкривати, тут є методи зв'язку з вами, якщо ви грамотно це заповнили. Це ваша біографія, це ваші сайти, це статистика портфоліо ваших робіт, скільки разів їх оглядали, там 2000 разів, наприклад, да? Скільки лайків, вподобаньків отримали, і кількість елементів, з котрих складаються ваші роботи, ваші навики та таке інше. А вже ж краще виставляти, не краще, ви повинні виставляти лише саме найбільш професійні роботи, тобто то я вам зараз демонструю свій профіль, на нього рівнятися не потрібно, тому що тут я встигаю виключно надавати наші студентські лабораторні. Це не професійні роботи якогось дизайнера. А якщо ми бажаємо побачити професійні роботи дизайнерів, це, ну ось, є у нас, наприклад, роботи в такому стилі хтось робить. Для того, щоб побачити, хто цю вправу робить, ми можемо подивитись, хто її виконував. Так, Олександр, да? Ні, це Парлін. Ось як виглядає,
Ну, тут дуже, не дуже багата кількість робот, і вони досить простенькі. Ну, тобто, потрібно передивлятись. О, є хтось, хто спеціалізується на техніці. Тобто, це асети для ігрової індустрії, скоріш за все. І ви бачите, що це людина, яка дійсно багато років працює в цьому напрямку. В неї є чому повчитися. Отже, грамотно оформлене цифрове портфоліо – це у нас з вами запорука отримання заказів та розвиток. Також ви можете продавати, якщо це якісні моделі, на цьому або іншому стоці ваші тривимірні моделі для того, щоб заробляти. А ось приблизно про що я вам мав розповісти під час вивчання тривимірного цифрового портфоліо. Далі ми будемо ще розглядати цифрове портфоліо інше, тому що це, що стосується лише спеціалістів з 3D, але ми ж не тільки спеціалісти з 3D, ми володіємо навиками цифрових дизайнерів, навиків веб-дизайнерів, веб-розробників, промислових дизайнерів та таке інше. І реалізувати усі приклади проєктів на підставі цього сервісу неможливо. Тобто далі ми будемо розглядати інші сервіси, які дозволяють інтегрувати роботи до загальних портфоліо із цих обмежених варіантів. Ну, а на сьогодні, мабуть, вже вистачить. Я вам дякую за увагу.